знищити Москву. Задля цього і живемо. Задля цього прийшли в цей світ, аби знищити Москву. Не просто москаля на наших землях, аби знищити цю чорну діру європейської безпеки. Хоч, звісно, нам йдеться передусім про свою безпеку. Проте найбільший ворог не той, що на межі наших з вами кордонів. Найбільший ворог тут, всередині країни, із суфіксами «енко», із суфіксами «уки», «юки», «чуки», із суфіксами «ешен» і «ів». Тут яничари, перевертні, блюдолизи, пристосуванці, опортуністи, компромісники. Саме про них казала геніальна жінка Олена Теліга, що вони – партачі життя. Бажаю нам всім на тих виборах розстріляти бюлетенем поки що кожного з тих партачів життя. Бо саме ці поки що бюлетенем. Бо саме ці партачі життя у 1917 році загробили українську незалежність. Саме ці партачі життя демілітаризували українське суспільство. Саме ці партачі життя відмовилися формувати сильну українську армію. Саме ці партачі життя говорили про якусь там демократію. Свого часу геніальний Коцюбинський казав: демократія